Слава Ісусу Христу! Вітаю вас на живому телебаченні. Ми сьогодні приїхали до відпустового центру блаженного Симеона Лукача у селі Стороня на Івано-Франківщині. Тут сьогодні відбувається всеукраїнська проща медичних працівників. І з'їдуться медики з усієї України, навіть із Херсонщини приїдуть медичні капелани і медики. З Херсонщини, яка зараз потерпає від потопу, від наслідків теракту російського, але також приїдуть і будуть тут сьогодні молитися. Залишайтеся з нами, в цьому репортажі покажемо, як пройшла проща. Буде також архірейська літургія, буде також молебень до блаженного Симеона Лукача, буде також невеличка екскурсія по цьому відпустовому центрі. Хто добре пам'ятає, 2 роки тому ми знімали репортаж вже тут, і буде цікаво подивитися, як це місце змінилося за цей час. Тому залишайтеся з нами. Ваше високопросвященство, митрополити, ми дякуємо вам, що ви сьогодні прибули сюди, щоб очолити літургію. І разом з нашими медичними працівниками, з нашими медичними капеланами, разом з усією нашою медичною спільнотою бути тут разом з нами, щоб помолитися за нас, щоб благословити нас. Ми дякуємо вам за вашу постійну підтримку нашої комісії, Івано-Франківської комісії. Ми завжди відчуваємо цю підтримку, ми завжди відчуваємо вашу молитву. Тому сьогодні в особливий спосіб просимо вашого благословення і просимо вашої молитви під час цієї прощі. Нашої області і загалом всіх медичних працівників нашої України, тому що вони зараз несуть великий хрест перед тим, що боронять нашу державу, а також надають медичну допомогу і рятують життя наших всіх побратимів і наших хлопців, воїнів, нашої держави. Святий Боже, служіння у Старуні тепер відправляються у цій новій каплиці Благовіщення, яка була нещодавно освячена. Подивіться також, скільки є учасників цієї прощі. І дуже багато священників не тільки служить літургію, але також і сповідає, і охочих приступити до сповіді, як ви бачите, є дуже-дуже багато. Так, будемо спілкуватися з медиками, які приїхали з міста Долина на Івано-Франківщині. Слава Ісусу Христу! Скажіть, будь ласка, як вам сьогоднішня проща ювілейна? Дуже гарна, позитивна. Сам Господь сьогодні нас благословляє. Ми дякуємо Господу за дар життя. І дякуємо нашому оцю капелану, оцю Ігорю, що привів нас сьогодні на цю прощу. Ми дуже задоволені і хочемо, щоб Господь благословив нашу неньку Україну, наших захисників, наші домівки, наші рідні. І за все дякуємо Господу.
Скажіть, ви як медики, як ви от би охарактеризували роботу священника в лікарні? Наскільки вона допомагає у вашій праці? І для хворих також, і для вас. Я хочу сказати, що ми маємо дуже чудового капелана, отця Ігоря, який, я так думаю, що він священник від Бога. Він допомагає не тільки, можна сказати, пацієнтам, він допомагає більше нам, надихає на працю, на ту допомогу, на прийняття правильних рішень. І дякуємо Богу за те, що ми маємо такого дуже чудового капелана. А як ваш отець капелан називається? Ліпчанський. Добре, нагода поспілкуватися також із владикою. То медики із Нового Роздолу приїхали в такій великій кількості з Львівщини. Ну і вітаємо тут у стороні гостей із Миколаївщини, з міста Южноукраїнськ, отець Ігор Ворона із працівниками лікарні. Слава Ісусу Христу! Скажіть, будь ласка, ви далеку дорогу подолали сюди? Скільки часу їхали? Від 2 години до 12 години. Ага, зрозуміло. Ночі мить на увазі, так? Так. Через ніч. Як ваші враження від сьогоднішньої прощі? То вперше, та, з того, що я розумію, ви приїхали? Вперше, так. І що вам тут, як вам тут сподобалося сьогодні? Сама атмосфера, енергетика. Десь можливість поспілкуватися з іншими медиками також, я так розумію. Є така та? Можливість. Все це нове для нас. Ми тут вперше. Угу. Отже, можете кілька слів розказати про ваше капеланське служіння в Южноукраїнську? Як воно виглядає? Ну, я на початках, але з Божою допомогою сподіваюся, що воно буде мати далі такий хід і розвиток, тому що Господь Бог сам як духовний лікар, він через своїх священнослужителів хоче якось достукатися до кожного хворого, потребуючого. А особливо тепер, в часі війни, коли на медичних працівників, на наших лікарів є покладена велика відповідальність рятувати життя, бути коло хворих, коло ранених. І це є дуже велика можливість такої духовної підтримки їх, щоб скріпити їхні фізичні і духовні сили. Так як сьогодні митрополит Володимир сказав, що лікарі дбають за тіло, а ми з нашої сторони за душу. І в такому в цілому результаті людина є живою. Тому дякуємо за таку можливість, що Господь подарував, що ми могли тут бути і молитися в такий важкий час сьогодні для України, сторони Херсонщини, з півдня. Такі важкі хвилини, коли люди є втратили життя через затоплення і багато таких речей, які дуже важко про них говорити. І які наслідки ще будуть від цього, це тільки навіть також неможливо це собі уявити. Тому просимо якоїсь такої допомоги, зарадити в тому, щоб завершити те все з сторони європейських країн і світу, щоб того ворога якось подолати, щоб він не міг стільки вже чинити такого злочину проти невинних людей, українців. Тому дякуємо Богу за ту можливість, що можемо молитися за тих людей, які переживають важкий час, за тих лікарів, які там сьогодні рятують життя, за тих, хто рятує життя МЧС, і волонтери, і військові, які стараються рятувати життя від людини до маленької тваринки. Ми вперше на такій прощі, і нам дуже славно, що це якраз збіглося із десятиріччям такої прощі. І хочеться сказати, що в нас на Миколаївщині показує всім не така атмосфера, але ми будемо намагатися доносити все так, як повинно бути, і будемо навчати молитися не тільки за лікарів і за наших пацієнтів, але взагалі за мирне населення і доносити до людей, як повинно взагалі бути. Наразі ранених і постраждалих від Херсонського лиха у нас поки немає, але ми готові приймати таких людей. А зараз для вас, дорогі глядачі, і для учасників прощі виступатиме мистецький гурт «Адоро» з Івано-Франківська. Чи вари, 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 чи
Слава Ісусу Христу! Як ви називаєтеся? Тетяна. Пані Тетяна, ви так з прапором гарно стоїте. Звідки приїхали? З Тернополя, дитяча міська клінічна лікарня. Що для вас означає брати участь в таких прощах? Ну, на сьогоднішній день це помолитися за мир в Україні, за перемогу в Україні, за збереження України. І за всі блага в нашій державі. Скажіть, чи ви користаєте от, власне, з послуг священника в лікарні там, чи в тому закладі, де ви працюєте? Так, у нас є капличка Агапіта Печерського, лікаря. І капелан у нас є, священник у нас є. І служба у нас проводиться. Що для вас особисто то означає? Жити з Богом. Жити в мирі. Добре. А як воно впливає, до речі, на пацієнтів? Ну, ви знаєте, що коли заходять пацієнти в лікарню і в нас капличка, де є ікона Богородиця, яка виліковує хворих, завжди батьки моляться, пацієнти моляться. Ну, це впливає, багато впливає. Тому що з молитвою і лікування теж добре впливають. Оскільки ми знаходимося у відпустовому центрі блаженного Симеона Лукача, нашого новомученика, єпископа підпільного нашої церкви, який потерпів за віру. Тут саме в Стороні він і народився, і помер. Зараз також відбувається на прощі благословення мощами блаженного Симеона і також мирування. І подивіться, яка велика кількість людей бажають приступити до мощей і просить про особливе заступництво блаженного Симеона. А зараз поспілкуємося із отцем Ярославом Рохманом, який є головою комісії у справах охорони здоров'я Івано-Франківської архієпархії, також співорганізатором цьогорічної прощі. Отже, які ваші враження від прощі, найперше скажіть? Насправді, дякуємо Богові, тому що на Старунській горі тут остіп блаженного Симеона Лукача сьогодні прекрасна проща. Дуже багато людей, багато медичних капеланів, які разом об'єдналися в молитві. Кожного дня вони єднаються разом в служінні хворим, в служінні одне одному. Сьогодні є такий святковий день, день молитви. Сьогодні дуже є приємно, Бог дарував дійсно гарну погоду. І люди також для себе відкрили нове місце, а саме на Прикарпатті, село Старуня, звідки є наш блаженний мученик Симеон Лукач. Дуже приємно є, що медики збираються разом, що це є проща тематична. Коли збираються саме медичні працівники разом, багато із них говорять такі гарні відгуки про те, що багато з них вчилися разом, але працюють в різних районах, а навіть областях. І саме тут, на прощі, вони є разом. Вони можуть одне одного обійняти. Вони можуть в такий спосіб духовно відпочити. Сьогодні дякуємо Преосвященному владиці митрополитові Володимиру Війтишину, який очолив ту прощу, який також дуже гарний такий ніжний спосіб підкреслив, що саме медичні працівники, вони часами вигаряють. І саме з Богом вони знову і знову відновлюють свої сили, відновлюють свої ресурси. Тому нам є дуже приємно, що також останнім часом медичне капеланство йде все більше і більше до державного визнання. І самі медичні працівники добачають, наскільки важливим є медичний капелан у процесі лікування. Не в тому значенні, щоб тільки прийти і помолитися, а в тому значенні, щоб перебувати постійно поруч, постійно бути присутнім біля хворого, постійно бути присутнім біля родичів хворого, постійно бути присутнім біля медичного працівника, розрадити, підказати, бути тим, хто просто вислухає. І нам є приємно, що саме ці медичні працівники, християни, ті, у яких повне серце любові, вони сьогодні і тут, моляться разом. Тому дякуємо Богові за те. Зараз, дорогі друзі, кілька слів про відпустовий центр у Старуні. Найбільш відомий він завдяки своєму хрестові. От цей хрест на горі, 25-метровий, великий, металевий, і вночі світиться, здалека його видно. Один з таких символів цього місця, але тут багато чого є також і цікавого. Центр розвивається. 2 роки тому ми тут були, знімали репортаж і інтерв'ю, а зараз поспілкуємося з отцем-настоятелем. З нами є отець Юрій Сидір. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу. Та візуально бачу, що центр постійно змінюється, так? Розкажіть, що нового за два роки тут вийшло у вас? Найперше, що сьогодні в нас була проща медичних працівників, патріарша проща, всеукраїнська проща медичних працівників, де медики приїхали з цілої нашої держави. І, власне, цього року ми святкуємо 130 років від дня народження блаженного Симеона Лукача. В нас є п'ята річниця від дня, можна сказати, заснування відпустового центру, коли був освячений цей музей, який є тут поруч на цьому відпустовому місці. І, там біля церкви недалеко. Біля церкви недалеко. І перша річниця, коли апостольський престіл нам надав правого повного відпусту. Нещодавно ми освятили храм на честь Благовіщення Престої Богородиці тут у відпустовому центрі, де ми служимо кожного дня о 18-й годині святу літургію. В місяць травень служили молебень до Богородиці, червень до Христа. Кожного дня приходять місцеві люди, приїжджають паломники. Тому запрошуємо всіх бажаючих приїхати в відпустовий центр. Десь ми так говоримо, що блаженний Симеон колись давно тут на цій Старунській горі закопав чи поставив якийсь величезний магніт, який притягує сюди паломників. Численні паломники хочуть приїжджати в відпустовий центр, молитися. Тут також бачимо, є хресна дорога, по якій можна пройти і помолитися. От тут вона якраз зараз на ваших очах, дорогі друзі. Та церква надзвичайно важлива, отче, то справді, бо вже тепер фактично біля самого Христа безпосередньо є храм, де можна помолитися. І навіть в храмі також є капличка, та де моляться, якщо не помиляюся. А власне, тут тепер є і збоку також. Власне, в Христі, колись ми молилися хресну дорогу, і в Христі є каплиця Пресвятої родини. Але із-за певних погодних умов не завжди була можливість молитися святу літургію тут. Тільки коли була добра погода, ми молилися власне в цій каплиці Пресвятої родини. І десь було прийнято рішення, щоб збудувати трошки більшу каплицю, ніж оця, що в Христі, але збудували храм, такий, який ми зараз його бачимо, дуже в швидкому темпі. Десь підрахували, що будівництво цього храму тривало 55 днів. Ого, досить скоро, справді. Мені подобається, чесно вам скажу, архітектура, вона така сучасна. Дуже гарно пасує до Христа, який поруч знаходиться. Ось, дорогі глядачі, можете побачити. Такий, справді, окремий такий почерк, можна сказати, архітектурний в цього комплексу. Так, в нас є один архітектор Юрій Ковальчук, який проєктував цілий цей відпустовий комплекс. Тут ми бачимо, іде також будівництво, але це згодом ми розповімо, що там буде. То ще не кажете, що, та поки то ще не кажемо, але ви приїдете, побачите. Та, справді, заохочуємо сюди приїжджати, дуже красиве місце. Живописне, і тут на цій горі зараз сонце світить з того боку, де Карпати видно, але повірте нам на слово, Карпати тут видно дуже гарно. Ні, отче? Коли ми збудували цю церкву, ми десь самі не розуміли під час будівництва, коли йшло будівництво, техніка, і ми не завжди бачили, коли збудували цю площу, і з неї відкрився дуже красивий вигляд на ці прекрасні українські Карпати. Справді, так. Навіть маємо багато подружніх пар, які приїжджають сюди молитися, фотографуватися. Та, і фотосесію буду подружити. І фотосесію. Люкс. Тому запрошуємо молоді сім'ї не тільки фотографуватися, а приїжджати молитися. Так, тут, до речі, дорогі друзі, ми зайдемо зараз до такої каплиці гробу Господнього. Вона насправді дуже, дуже гарна і унікальна тим, що є мозаїкою повністю. Стелені її стіни і стеля. Робив цю мозаїку отець Євген Андрухів, відомий наш іконописець. І, до речі, є окреме відео у нас 2 роки тому. Я приїжджав і знімав процес, як ця мозаїка тут, власне, творилася. І інтерв'ю з оцем Євгеном було. Зараз бачимо такий результат, як воно повністю виглядає. Оскільки велика краса, запрошуємо, будучи в Старуні, також і цю каплицю не оминути, вона є частиною хресної дороги і, власне, стацією покладення до гробу. Ще одне дуже гарне місце тут у Старуні, в відпустовому центрі – джерело. Так воно гарно також облаштовано виглядає. З мозаїкою Богородиці неустанної помочі Богородиці. І зараз вам покажемо, як воно виглядає здалека. І поговоримо далі з отцем Юрієм. У нас тут знаходиться ікона-мозаїка ікони Богородиці Неустанної Помочі. І джерело
біля якого ми молимося молебні до Престої Богородиці, освячуємо воду. Тут поруч знаходиться австрійська криниця, яку розчистили, і яка дає дуже, дуже гарну, добру воду, яку ми п'ємо і паломники приїжджають. Таке фактично навіть історичне місце, та? Тобто ще за австрійських часів була криниця, ще зараз відновлена. Вона мурована з каменя, глибока криниця, яку десь розчистили, і ми користуємося з нею водою. Люкс. А тут внизу, неподалік від парафіяльної церкви, є музей блаженного Симеона Лукача. І цілої підпільної греко-католицької. Це підпільної церкви. Так. Дуже гарно. Давайте зайдемо досередини, подивимося, як він виглядає. О, дивіться. Царські врата. Такі давні самого. Входу нас зустрічають. Так. І тут, отже, що тут зібрано, розкажіть, будь ласка. Музей, цей музей, ця хатинка збудована подібно до тої хатинки, в якій жив блажений Симеон Лукач. Його хата не збереглася, але її відтворили так на ознак цієї, в якій проживав блажений Симеон. Тут ми маємо його особисті речі. Власне, отут є натільний хрестик, окуляри, годинник Симеона Лукача. Файно, файно. То таки дуже гарно воно відтворює, трошки наближає до нас той час, коли блажений фактично був підпільним єпископом і служив також для людей в радянські часи, так, коли церква була переслідуваною. Тут, власне, знаходяться рукописи блаженого Симеона, який багато старався, щоб коли семінарію, Івано-Франківську семінарію закрили, він багато листів писав, відсилав ті семінаристи, які навчалися, щоб вони користали. Він був помічником професора морального богослів'я. Ага, тобто дбав також за вишкіл хоч підпіллі, але вишкіл майбутніх священників. Майбутніх священників. Так. От, такі, до речі, цікаві є паралелі. Інші єпископи також у Львові, владика Стернюк, пам'ятаю, власноручно переклав таким писаним способом зошит якийсь підручник з французької мови, бо він знав французьку добре, і це використовувалося для навчання майбутніх священників в підпіллі. Дуже гарний музей насправді. То, власне, тут він так з двох частин складається, та тут є в цій частині речі. Більше передано побут, в якому колись проживали люди. Ага, о, гарно. Тут є також фотографії Симеона, його родини. А власне, отут є фотографії п'ятирічної давності, коли був освячений цей музей. Ага, 5 років тому він був освячений. І так, за 5 років, я вам скажу, дуже, дуже потужно розвивається цей комплекс, відпустовий центр. І бажаємо вам подальшого розвитку, отже, також. Дякуємо, дякуємо. Приїжджайте, запрошуємо паломників приїжджати, молитися. І нехай Господь всіх нас благословить і подарує нам такий довго очікуваний мир. Дякую, отче. Слава Ісусу Христу. Слава навіки.